онлайн. Я хочу вам нагадати, що ви зараз знаходитесь в хаті номер 2, і ми зараз станемо учасниками цікавої сесії від Світлани Стельмах на тему «5 лайфхаків ефективного онлайн-уроку». Світлана Стельмах – вчителька історії громадянської освіти Херсонського академічного ліцею імені Мішукова при Херсонському державному університеті. Пані Світлана вже готова виступати, ділитися своїм досвідом. Тож, пані Світлано, тримайте 5 і вмикайтеся. Добрий день, пані Світлано. Так, доброго дня. В усій спільноті тримайте 5 світа. Рада вас всіх бачити. Дякуємо. Гарної вам сесії. Так, дякую. Я можу починати. Доброго дня. Усіх вітаю на такому антикризовому форматі «Think Ukraine». Хочу сказати, що рада вас бачити, але не бачу. І тому хочу сказати, що я рада вас відчувати сьогодні на цій сесії. І в першу чергу хотіла би поділитися сьогодні і тим досвідом, який я вже встигла отримати як вчитель-практик, використовуючи саме онлайн-уроки в своїй діяльності, а також поділитися тими проблемами і, можливо, запитати у вас, як вчителів-практиків, а наскільки ви вже вирішили ці проблеми, які виникли в мене. Ну, спочатку я би хотіла з вами познайомитися, і познайомитися ближче, спочатку я скажу, хто я, а потім, відповідно, вже познайомимося з аудиторією. Ну, мене звуть Світлана Стельмах, і представники команди «Think Ukraine» вже сказали, що я працюю в Херсонському академічному ліцеї імені Олега Васильовича Мішукова. Я не вчитель інформатики, я вчитель історії, правознавства, громадянської освіти. Тому в мене такого, знаєте, досвіду, практика дистанційного навчання, ну, не було до того, як почався карантин. Для мене карантин став серйозним викликом. Ну, по-перше, перший мій онлайн-урок відбувся саме під час карантину. І перший мій вебінар і участь сьогоднішньому я в цій конференції, вона теж є першою. Я не професійний спікер, я не проводила жодного вебінару раніше, тому я дуже хвилююся і хотіла, щоб ви мене підтримали. Я хочу звернутися до вас і запитати вас, по-перше, чи чути мене гарно. Поставте мені, будь ласка, в чаті від 0 до 10 кількість балів, яка відповідає якості звука. Ну, зараз ми перевіримо, чи ми чуємо одне одного і чи гарна якість відео. Будь ласка, я дивлюся зараз на чат, яка в нас інформація. І хочу сказати модераторам, що поки що в чаті я не бачу п'ятірочки. Угу. Так, бачу 5. Ну, хотілося б, звісно, гарнішу якість звуку, але ну, така я поки що є. П'ятірочки. Так, п'ятірки. Угу. Дякую. Угу. П'ятірки. Сподіватимось, що, можливо, якість звуку буде краще. Я зараз трошечки додавлю мікрофон, регулятор гучності. Я сподіваюся, що трошки, можливо, якість звуку стане гарніше. Наступне питання, я би хотіла дізнатися представниками якоїсь спільноти ви є. З ким, тобто, ми зараз спілкуємося? Це вчителі, батьки, можливо, тільки учні, представники громадських організацій. Тому, будь ласка, я так зрозуміла із зв'язком. Ще раз хочу повторити своє питання для чату. Поставте, будь ласка, зараз або літерами, або напишіть словом, представниками якої спільноти ви є. Тобто вчитель, батьки, учні чи представники громадських організацій. Щоб я могла зорієнтувати свій виступ саме на те, яка зараз є аудиторія. І так, будь ласка, в чаті покажіть, будь ласка, до якої спільноти ви відноситесь. Так, дивлюсь на чат. І в чаті поки що я тільки бачу вчителі. Ага, пішов чат, вчитель історії, вчитель Ніна Василевич, Власова Наталія, приємно бачити вас, пані Світлана Осіка, Третя Тетяна теж вчитель, вчителі, енергодар методист Наталя Ласкова. Так, я зрозуміла, що переважно тут вчительська аудиторія. Ну, я так і орієнтувала свій виступ сьогодні на вчительську аудиторію. Ну, давайте я подивлюся, чи тут є батьки, можливо, тут буде корисна інформація для них. Отже, у нас вчителі, і я думаю, що кожен вчитель і кожна вчителька, як і я, опинилася в тій самій ситуації, коли почався карантин.
А що треба робити? І перше, що я себе запитала, чи є в мене план, чи я готова давати онлайн-уроки, і які взагалі ресурси, якими ресурсами я володію, що я можу використовувати в своїй роботі. Я почала думати над тим, що, напевно, мені підходить більше урок. Вайбер-групи – це, знаєте, скинути домашні завдання, переважно на своїх учнів та на їх батьків. Я можу дати домашні завдання і отримати зворотний зв'язок. Але коли я отримала за один день 150 повідомлень у Вайбер без відповіді, і я мала це все працювати, прочитати все учнівське, мені, напевно, було дуже важко. Я зрозуміла, що онлайн-урок допоможе мені, по-перше, зняти навантаження з батьків, ну і зрозуміло, що допомогти учням пояснювати новий матеріал. А вже плануючи онлайн-урок, я звернула увагу на те, що мені необхідно емоційно налаштовувати учнів на позитивну якісну роботу. Чому? Тому що дуже-дуже було важко мені налаштувати їх, бо коли я помикала відео, я бачила, в якому стані знаходилися учні. Вітаємо всіх. Зараз у нас у пані Світлани технічні якісь негаразди. Тому ми чекаємо, поки вона повернеться до нас у чат. Пані Світлана робить все можливе, щоб з нами вийти на зв'язок. Ми намагаємось все це вирішити. Скажіть, будь ласка, який настрій у вас під час нашої конференції? Оцініть його від 1 до 10. Поставте ваші відповіді, будь ласка. Чи все добре? Зараз ми з вами тоді поки на телефоні чекаємо поки всі. Я бачу позитивні смайлики. Можливо, вони означають, що у вас все добре? Супер, клас, чудово. Вау, 10-12. Це дуже добре. Клас. Пані Світлана до нас повернулася. Ви знаєте, це теж перший досвід, коли ти був в інтернеті, а потім тебе просто виконало. І, мабуть, це те про те, що я хотіла говорити. Так було один раз на уроці з моїми учнями, коли я проводила урок онлайн. А потім раз і все просто припинилось. Я рада ще раз сказати, що я на місці, що я тут. І давайте я дивлюся, що ви зараз спілкувалися, який у вас гарний настрій чи ні. Гарно, чудово. Я трошки перелякана, тому що зрозуміла, що вийшла з сесії, повернулася. Будемо вважати, що я сходила випити половички. У мене питання тепер до вас таке. Скажіть, будь ласка, а який у вас був рівень обізнаності щодо дистанційної освіти до карантину? Тому що, якщо подивитися на мій досвід, я би хотіла сказати, що, скоріше, він був близький, якщо від 0 до 10, то, скоріше, близький до 11. Тому що ніколи раніше я не використовувала саме дистанційні інструментів, якби ніколи не працювала з учнями на відстані. Ну, тільки офлайн, тільки безпосередньо під час контакту, індивідуально, груповий контакт, але це не було дистанційно. Від 0 до 10, поставте, будь ласка, а як ви були готові до того, щоб використовувати саме нові інструменти? Чи ви мали такі знання? Чи ви мали такі навички? Можливо, хтось взагалі мав цю компетенцію і міг би поділитися. Ну, поки ви відповідаєте, я хочу сказати, що зараз пройшов місяць карантину. 13 березня ми пішли на карантин, зараз у нас 13 квітня. І я думаю, що якби зараз ми з вами оцінили свої навички щодо дистанційної освіти, як ми зараз можемо працювати, то вони б, напевно, змінилися, я поки що не бачу в чаті ваших відповідей. Але я думаю, що якби ми зараз теж поставили від 0 до 10, ага, ви бачу тепер, вам пішло 8-10, я дивлюся, що ви були готові до того, щоб працювати дистанційно, про що не скажеш про мене. Для мене це був абсолютно новий досвід, тому я буду сьогодні говорити, що я починала з нуля. А от якщо говорити зараз, через місяць, я би собі поставила, мабуть, теж оцінку 7 або 8.
Не можу сказати, що я впевнений юзер, там, що я володію всіма інструментами, але напевно для себе я з'ясував, чого я хочу, куди я рухаюсь, і почала вже відточувати свою майстерність у тих ресурсах, з якими я працюю. Хочу сказати, що ми сьогодні про ресурси говорити в принципі не будемо. Я думаю, що за місяць вже всі визначилися, який ресурс вам більш підходить. Знаєте, комусь зайшов Zoom, комусь зайшов в Skype, комусь зайшов, я не знаю, там, у Classroom. Все залежить від особливостей ваших індивідуальних, від ваших учнів, від можливостей тих учнів, уподобань батьків і так далі. Тобто дуже багато факторів, які можуть це визначити. Але я так думаю, що в принципі не можна сказати, що є готовий рецепт, як треба працювати правильно на карантині. У кожного формула чи чарівна своя власна. І от наша задача сьогодні поговорити більше не про технічні можливості, не про те, про яку платформу треба використовувати, а саме як зробити онлайн-урок ефективним. І сьогодні говорити ми будемо переважно про онлайн-урок, а не про інші методи дистанційної роботи. Ну, перш ніж ми почнемо завантажуватися темою, я б хотіла, щоб ви подивилися на цей слайд. Ну, я такий трошки жартівливий, щоб розвантажити вас. Якщо б ви могли себе уявити, що ви сніданок, то яким саме сніданком, яким продуктом з вашого сніданку ви себе уявляєте? Ну, тобто там ви кава, ви яєчня, я не знаю, ви бекон. Поки ви пишете, хто ви, якщо уявити вас сніданком, можливо, можете навіть прокоментувати, чому ви себе так відчуваєте, це скоріше ваше почуття. Я би хотіла сказати, що я себе відчуваю зараз вареним яйцем. Вареним, тому що вкруту. І у мене є крута можливість сьогодні запросити вас до себе, подивитися додому. Я би ніколи в житті таку велику кількість людей, представників різних регіонів України не змогла би запросити до себе додому, тому вона реально крута можливість. Бо її зробила цю можливість реально крута команда. Команда Camp Ukraine, за що їм дуже вдячна. І так, хотілося б подивитися, ким же відчуваєте ви себе на сніданок. Я бачу поки що відповіді попередні, це відповіді по вашим компетенціям, готовності до дистанційної освіти. Ага, і поки що бачу бали. Так, і де наш сніданок? Хотіла б запитати модератора, у мене чат практично не рухається. Можливо, мені треба його замінити, пересувати. Ага, кава з корицею, пішов, чай з лимоном, гаряча кава, типовий англійський брекфаст. Я зрозуміла, чай з лимоном, кава. Дивіться, переважно то знаходяться напої, які якісь домашні, затишні. Це, мабуть, тому що ми вдома знаходимося зараз і нам зручно, ми почуваємося в безпеці. І, наприклад, ви бачите тільки мене, на жаль, я вас не бачу, і це теж певна безпека, знаєте, почуватися в безпеці, тому що ніхто не бачить, як я сижу, наскільки я розслаблений. У мене теж стояла поруч кава, але її програла, вона дуже затишно так пахла, і я би хотіла теж її спробувати, але розумію, що під час сесії я цього зробити не можу. Дивіться, ми з вами, ще сесія начебто тільки починається, але вже ми з вами побачили перший інструмент. Це можливості використання чату перше, так, як зворотного зв'язку з учнями. А також ми бачимо з вами, що можна використовувати різні прийоми опитування, можна використовувати жарти, наприклад, такі про яєчню, про сніданок, що може емоційно допомогти учням налаштуватись на урок. Тому що ми всі опинилися в дуже незручній ситуації, вона не характерна для нашого повсякденного життя, це життя з обмеженим спілкуванням, обмеженим пересуванням, напруга емоційна, якісь такі, можливо, позитивні очікування на майбутнє, можливо, якісь матеріальні труднощі. І от всі знаходяться в цьому емоційному стані, і діти, і батьки, і ми з вами. Тому, щоб урок, який ми починаємо онлайн-урок, він був такий більш емоційно спокійний, релаксований, ми повинні щось зробити на початку. Наприклад, пожартувати або провести таке смішне опитування. І так, отже, ми визначилися, в якому ми емоційному стані, хто ми на сніданок. Я переходжу до наступного слайду. Карантин, коли почався, то перша моя думка була, що робити. І я сама себе запитала, як у відомому мультику «Містер Фікс», чи є у вас план. І перше, що я собі сказала, так, у мене є план. І свій перший крок я зробила буквально в перший день карантину, в п'ятницю, 13-го числа. Якраз в мене повинен був бути ліцей, флешмоб, хоч подивитися з вами, якщо тут є історики. Ми придумали нову форму підготовки до ЗНО. Кожна дитина вибрала свої портрети історичного віча, вони роздрукували їхні портрети собі на футболки, готували цікаві розповіді, ми готували фотосесії. І весь день навчання, п'ятницю 13-го, мали відповідно спілкуватися, робити фото тих історичних постатей, які зустрічалися в історії, які, наприклад, потиснути руку одному ті, хто ворогував одне з одним. Або, наприклад, зібрати всю династію
Юрой Ковичем, або там зібрати центральну раду в повному складі, там, чи генеральний секретаріат. Ну, ось такий флешмоб мав допомогти учням вивчити персоналі з історії, але поки що ми не змогли цього зробити, тому ми повернемося з карантину, обов'язково це зробимо. Ну, от якраз у п'ятницю, коли мене не вийшло просто флешмоб учнів, бо я з ними зустрілася, я подумала про те, що мені дуже жаль втрачених можливостей цими учнями, особливо 11 класів, які виходять вже на порозі випуску з навчального закладу, попереду них випробовування. Я сподіваюся, мене чути, так? Попереду в них випробування у вигляді ЗНО. І це був рівень моєї відповідальності, тому що я вирішила, що я буду проводити онлайн-уроки, але я не можу їх проводити, тому що я до них технічно не готова. І я буквально три дні завантажувалася у різні вебінари з теми дистанційної освіти. Це були різні спікери, це був канал YouTube, це дякую команді на урок. Я завела собі зошит, я в цьому зошиті писала, кожне слово опрацьовувала, зупиняла спікерів, знаходила посилання, завантажувала програми. На полях собі ставила помітки, підходить, не підходить, подобається, не подобається, як це працює. Фактично, я крок другий це опрацювала буквально кожне сказане слово, кожне спікером. 4 дні в мене було роботи по 5-6 годин з цим зошитом. І коли я насичилася інформацією, я зрозуміла, що дуже великий вибір, що з цим робити, і я розгубилася, що мені треба обрати. Я вирішила обрати через досвід, через ті позначки, які були на полях, і всі мусили знати питання. Я звернулася до своїх учнів, до тих учнів, з якими я більше всього контактую в онлайн, і я попросила їх, там, надіслала їм різні посилання, надіслала їм запрошення на різні конференції, в різних платформах, і ми з ними спробували і тести, і спробували з ними і відеоуроки, відеоконференції, і я записала фрагменти своїх відеоуроків, і учні мені допомогли визначитися, а яка форма найбільш прийнятна і де більше всього можливості. І крок п'ятий, я вже за розкладом свого навчального закладу, почала працювати з учнями, проводячи переважно, це більшість були не просто консультації індивідуальні для дітей, а це було переважно онлайн-уроки. І так, до наступного слайду я переходжу. Ось такий вибір був у мене, це я виписала буквально зі свого блокнотика, з чим я знайомилась, з чим я працювала, як я опрацьовувала це. І... Світлана, оновіть, будь ласка, вікно. Ага, дякую, щас. Спробую працювати в навушниках, можливо, якість буде кращою. Поставте, будь ласка, в чаті зараз від 0 до 10, приблизно, яка якість звуку. Так, зависає, я думаю, що просто інтернет не витримує такого навантаження. Ще все пропало, я зрозуміла. Так, що все пропало, повернуся до плану. Коротко нагадаю, що ось такі були мої кроки як вчителя практика, що я зробила, я розмірковувала. І ви знаєте, вибір того, чи буде проводити вчитель онлайн уроки, чи ні, це його особистий вибір, це його відповідальність перед собою, перед учнями, перед батьками, тому що онлайн уроки значно розвантажують батьків, оскільки вчитель бере на себе безпосередньо пояснення матеріалу і полегшує. В принципі, і задача, яка стоїть зараз перед батьками, їхній виклик – це активне залучення до освітньої роботи, іншого, чого, можливо, так раніше не було до карантину. І ось саме рівень відповідальності вчителя і визначає, який ресурс він буде використовувати. Це був мій вибір. Я не буду зараз говорити, на чому я зупинилася, можливо, ви самі здогадаєтеся, але я була розгублена і я вирішила для себе випрацювати критерії. Я думаю, можливо, ці критерії вам допоможуть самі для себе зрозуміти також, ви вибрали правильний ресурс чи ні, чи ви повністю використовуєте усі можливості цього ресурсу. Для мене дуже важливо, як для вчителя, це використання чату. Тому що, по-перше, в чаті я відчуваю зворотний зв'язок. Бачите, я вже побачила, що все пропало і зрозуміла, що щось пішло не так.
Тому зворотний зв'язок – це дуже важливо. У відеоуроків я, наприклад, цього зворотного зв'язку не можу побачити. Ну, можливо, якісь лайки спілки відео уроком, але немає контакту з учнем безпосередньо. Методично, звісно, контакту не вистачає. Це не зовсім урок, який не відбувається під час навчального процесу в школі або в ліцеї. Але все одно це можна відчути, що учні реагують. До речі, в чаті кожна дитина може вам написати. Хай не кожен дитина може бути висловити, але кожен учень може висловитися, якщо не хоче. Я зберігаю практично всі чати, тому що в чатах я можу почитати відповіді учнів і перевірити їхню присутність на уроці, і виступити собі в журнал відповідно на позначку про те, що дитина була. І в чатах ми обмінюємося посиланнями. Я надсилаю їм посилання, наприклад, на певні там відео, на електронні підручники, вони теж посилають корисні посилання. Тим чином у нас іде обмін. Тому перший критерій, коли я вибрала ту себе платформу, з якою буду працювати, це відповідно наявність ось такого зв'язку. Наступний критерій для мене це була можливість демонструвати власний екран. Чому це для мене важливо? Тому що для читання історії мені потрібно показувати карти, скажімо так, малювати на цих картах, показувати напрямки руху, куди яка армія рухається, де відбуваються важливі історичні події, працювати з портретами історичних діячів, показувати фрагменти відео сюжетів, використовувати ресурси інтернету. І якщо в мене немає такої можливості, то практично це буде, знаєте, просто гола теорія, і витримати 30-45 хвилин це неможливо. Тим більше у мене від цієї пари, у мене один урок триває годину 20. Ну, хай онлайн урок тривали годину, але без, скажімо так, візуальних зображень працювати дуже важко. Мені здається, це в першу чергу дуже важко для дітей. Мені важливий також був такий критерій, як наявність відеозв'язку в тій платформі, яку я вибирала для себе. Тому що я бачу емоції учнів, я бачу, як вони реагують, можемо посміятися. Я відчуваю їхню присутність, і я можу навіть по емоціям зрозуміти, що я правильно рухаюся, чи ні, можливо, треба зменшити темп, оскільки я дуже швидко говорю, і я на це реагую. Іноді, коли учні вимикають відеозв'язок, я собі так тихенько аналізую. Відволікся, кудись відійшов, була така потреба, можливо, не хочу розмовляти. Знаєте, класно, коли дитині є кнопка вимкнути звук і вимкнути відео. Це той момент, коли не зовсім готовий чути вчителя, або бачити його, і ти можеш собі дозволити таку річ. Я про це кажу, мені сміється, кажу, у вас не буде такої можливості, коли ми повернемося до навчання, вимкнути мене або моє зображення. І наступний критерій – це наявність онлайн-дошки, на якій можна було працювати мені особисто, писати, бачити їхню роботу. Я швидко навчилася перемикати і давати дистанційне управління учням. Ми з ними креслимо шкалу часу, позначаємо археологічні періоди. Ну, напевно, виконуємо всю ту роботу, яка раніше виконувалася на дошці. Фактично, от зараз, якщо проаналізувати, дивіться наявність, можливість демонструвати презентації відео, робота на дошці. Наявність зворотного зв'язку. Фактично, ми вже онлайн-урок можемо наближувати до реального уроку, до уроку в офлайн, і залишилося ще декілька моментів, на які звернула увагу, вибираючи собі платформу. Це можливість демонструвати учням своєї роботи, свого персонального гаджету, мобільного телефону, з комп'ютера там, чи з планшету. Не хотілося б, щоб спікером була тільки я на своєму уроці. І я дуже люблю таку, таку методику, як перевернути клас, коли діти беруть на себе частково пояснення матеріалу, коли вони роблять мені проєкти, презентують їх. Тому для вибираючи платформу, я дивилася, чи є можливість демонструвати екран учня, чи може піти на бути спікером на уроці і взяти мене на себе частину пояснення нового матеріалу або безпосередньо брати цю матеріальну участь. І безкоштовним має бути сервіс для учнів, це беззаперечно, можливість працювати з будь-якого гаджету. Не всі програми, які можна використовувати в дистанційному світі, можуть працювати без, скажімо, встановлення цієї програми на планшеті чи в телефоні. Тобто треба встановити обов'язково програму, тільки потім, можливо, ти можеш працювати. Є іноді деякі платформи, які працюють тоді, коли ти просто насилаєш учні запрошення, або ж не запрошення, а посилання, і можна через будь-який браузер зайти і потрапити на урок. Це той випадок, коли дитина виїхала, наприклад, там, на дачу з батьками, вони виїхали, і вони не в місті. Да? І в них там немає таких можливостей технічних, там, зайти з комп'ютера, наприклад, може тільки з мобільного телефону.
Якщо навіть не встановити цю програму, є програми, які працюють в такому режимі. Тому я теж розглядала таку можливість, як критерії відбору. Ну і я вже зовсім почала нагріти, мені дуже захотілося максимально наблизити урок до реального уроку і працювати з ними в групах, використовувати другі форми. Для цього мені потрібні були ресурси, в яких є наявні сесійні кімнати, вебінарні кімнати. Ну, для себе я такі ресурси знайшла. І от, виходячи з тих критеріїв, про які тільки що сказала, я якби зробила таких своїх 5 відвертів, своїх 5 побажань, які роблять, мені здається, онлайн-урок більш ефективним, ніж якщо їх не використовувати. І перший лайфхак, який я вам пропоную, це емоційне налаштування до уроку. Мені дуже повезло, що... Пані, Анна, одну хвилину. Ваше налаштування натисніть. Налаштування. 25. Зараз говорить. Добре. Я сподіваюся, що тепер мене не так гарно видно, але гарно чути. І перший такий лайфхак – це емоційне налаштування до уроку. Я зупинилася на тому, що хотіла сказати, що академічний ліцей Вишколи ми потрапили до 26 навчальних закладів України, які зараз запроваджують СІМ. Це програма соціально-емоційного етичного навчання. І ми були забезпечені матеріалами, які допомагали би учням розвивати такі практики, як заземлення, концентрація уваги, психологічне розвантаження, повернення стабільного емоційного стану. Але хочу вам сказати, що вони є в відкритому доступі, і я думаю, що вони є, я не думаю, я точно знаю, що вони є на сайті «Активити Україн». Я зробила вам ось посилання на слайді, і на сайті Міністерства освіти і науки України теж є ці посилання. І там є збірнички, розробки від першого там до, зараз, напевно, до 9 класу включно, які можна брати або використовувати в цілому, або використовувати елементи. Я свій урок починаю з того, що даю можливість дітям поспілкуватися. Ви знаєте, за пірамідою Маслоу поки не реалізована така потреба людини, як потреба комунікації, потреба до навчання не виникає. Діти спілкуються, я спілкуюсь разом з ними. Щось там про щось поговорили, відправили якісь побутові речі, хто що готує, де хто знаходиться. Познайомилася з домашніми улюбленцями, з котами, з собаками. Буває таке, що поруч прибігають молодші брати, сестри, теж познайомились. Ну і потім вже, після того, як, знаєте, вже вони не бояться, вже вони готові далі йти працювати, ми починаємо з ними працювати. І взагалі я вважаю, що не можна починати будь-який урок, а тим більше онлайн-урок, з опитування нового матеріалу, або з пояснення наповнення, вибачте, запитування домашнього завдання, або з пояснення наповнення матеріалу. Тому що онлайн-урок і так не зовсім традиційна форма, яка трошки налякає дітей і напружує. Але ще і при цьому може бути ось ці такі негативні фактори. Я використовую в своїй роботі поради від психологині Світлани Ройс. Я дуже вдячна за підтримку на зараз такі мідерські і дітей, на її сторінці в Фейсбуці. Я завжди захожу до усім поради, як справлятися з карантином, як повернути собі емоційну стабільність. І я би хотіла вам показати фрагмент уроку у себе. Я робила невеличкі записи, яким чином, як можна використовувати такі поради, які буде Світлана на своїх онлайн-уроках. Ну, зараз я спробую запустити відео. Сподіваюсь, мене вийде. Українську психологіню Світлану Ройс. Із тих вправ, які у нас три, давайте використаємо поки що одну вправу номер один, а наступні вправи з ними попрацюємо на наступних уроках. Якщо ви хочете повернутися в момент, який ми говоримо тут і зараз, от ви десь там подивитися в вебінарних кімнатах, приймали якісь рішення, і вам треба зосередитися на чомусь, повернутися прийти до іншої роботи, прийти в себе, не прийти в сідання. Якщо ви хочете прийти в себе, сконцентруватися на увагу, то вам потрібно простукати своє тіло. Треба починати з кінцівок або з ніг, прямо зі стоп, я зараз покажу, як це робиться, а потім підніматися вище по всьому тілу. Зрозуміло, що з кінцівок рук, і от постукати треба все своє тіло так, щоб це ви відчували. Ну, як себе сильно бути не потрібно, щоб там було кінці. Але подивіться, як це може бути. І піднімаємося вище, і прямо спробуйте разом зі мною. І так, починаємо постукати.
так, щоб я прямо чула, що ви слухаєте. Це оплески за урок самі собі. Українську психологіню Світлану Ройсь. І з тих вправ, які у нас три, давайте використаємо поки що одну вправу номер один, а не... Так, ми повертаємося з вами до нашої презентації. Ще хвилинку, я спробую закрити відео. Теж всі кнопки нові, оскільки цим ресурсом я ще не працювала, зараз працюю, є така нагода. І я хочу сказати, що друге, що я вам з вами хотіла поділитися, ще хвилинку, на очку презентацію, якби такий другий лайфхак – це максимум візуалізації. Тому що теоретично сприймати те, що відбувається онлайн з екрана комп'ютера, дуже важко. Чому мені і подобається, і не подобається відеоуроки? Тому що йде велике завантаження інформації. І часто вчителі говорять, не завжди супроводжуючи навіть свої виступи візуальним зображенням. А якщо твоє візуальне зображення, все одно перерви обучення, щоб обдумати, поговорити, дати зворотний зв'язок немає. Тому на своїх онлайн-уроках я намагаюся зробити все максимально візуалізовано. Використовуйте різні презентації свої, презентації учнів, невеличкі фрагменти відео, портрети, карти, ну, тобто будь-який візуальний матеріал, буквально кожне слово, яке я озвучую, воно завжди видно на екрані учням, що саме відбувається. Зараз я хочу, щоб ми з вами подивилися невеличкий теж фрагмент з мого онлайн-уроку. Невеличкий фрагмент зараз буде відео. Я хочу сказати, що взагалі я за те, щоб відеофрагменти на уроках нам бути використовували. Але це має бути дуже зроблено вдумливо. По-перше, вони доповнюють дуже маленькі заробітки. По-друге, вони, наприклад, як я роблю, це методики використовую. Або я задаю питання напередодні сюжети, і учні мають на кінці сюжету дати відповіді на них. Або, наприклад, я говорю, що буде обговорена дискусія після перегляду сюжету і після перегляду відбувається дискусія. Або я ще дуже роблю таку форму, це прийом критичного мислення, коли ми переглядаємо відеосюжет, я його зупиняю, робимо прогнози, ми обговорюємо те, що ми побачили, і продовжуємо потім переглядати, скажімо так, вже бачачи, працюють наші передбачення, чи не працюють. Ну, давайте подивимося невеличкий сюжет. Зараз ви мені скажете, чи бачите ви цей фільм, і чи чуєте ви звук? Дивимося, Максим, зараз ви мені скажете, чи бачите? Ну, після перегляду цього мультфільму, я думаю, що всі його пізнали, це мультфільм, який називається «Агінсток», якраз це була тема конфліктів з громадянської освіти. Ми з учнями говорили про те, а які типи конфліктів вони побачили у цьому сюжеті, а який спосіб розв'язання герої продемонстрували, і чи були якісь подібні моменти в їхньому особистому житті. І так, знаєте, ненавязчиво було питання, відповідь, відповідь, потім вигоріла дискусія. Діти перестали боятися, що це уроки, що зараз оцінюють. Ми просто все не говорили, і мені здається, те, що вони робили без страху, ми багато були таким, що ми ж теж, що вони робили, розуміючи, що я зараз їм поставлю за це оцінку. Хоча, звісно, на онлайн-уроках дуже важко поставити оцінку. І це така, знаєте, ще якби компетенція, яка в мене поки що формується і досить такий ще поки що отримує. Наступне – це наявність незворотного зв'язку з учнями. Ну, дуже важливо отримувати цей зворотний зв'язок. Беззаперечно, це питання, які задають діти, це якісь їхні відповіді, якісь оцінки, які вони ставлять у чаті. І це робота на голос, коли вмикають своє відео. До речі, ви помітили в попередньому сюжеті, ми бачили, що багато учнів відео вимкнули. Просто я не встигала записати фрагменти на сьогоднішній сесії. Я попросила діти, питала, дайте мені свою письмову згоду, вони не мають розкинули свої листи або листи своїх батьків, про те, що вони погоджуються з відеозйомкою. А ті учні, які
увійшли на урок, але не хотіли, щоб їх записували. Вони просто вимкнули відео, ми з ними так домовились. Тому що ви ж розумієте, що використовувати будь-який відеозапис із зображенням дітей, для цього потрібно отримати погодження їх, якщо вони повнолітні, або погодження їхніх батьків на цю демонстрацію. Тому зворотній зв'язок для мене – це всі ці прийоми, які сказали, зрозуміло, що отримання оцінки. У мене паралельно завжди, можливо, ви теж помітили це відео, відкриті електронні щоденники тих класів, з якими я працюю. І зразу, безпосередньо після уроку, я... Ласка, говорити гучніше та повільніше. Добре. Не потрібно перезавантажувати, так? Ні. Ні, добре. Тільки що модератор сказала, щоб я говорила трошки повільніше, це проблема, і гучніше. Ну, гучніше – це вже той максимум, але повільніше я буду намагатися. Я своїм дітям кажу, діти, кажіть мені, якщо я поспішаю, щоб я говорила повільніше. І так, отже, зворотній зв'язок – це безпосереднє отримання об'єкту. Щоб виставляти оцінки зразу після уроку, не відкладати їх там в якусь там далеку шафу, і що це відбувалося мобільно. Діти ці ще на уроці, вони вже теж можуть відкрити свій електронний щоденник і вже побачити оцінку. Я її можу там навіть прокоментувати, яку вони отримали за урок. І наступне, що я хотіла з вами поділитися, те, що учні повинні бути активними учасниками самого освітнього процесу. І коли я працюю на уроках в ліцеї, і коли я працюю з учнями в онлайн-уроках, я завжди намагаюсь не бути єдиним спікером. Дуже жалко, що сьогодні я не можу вмикати ваші відео і почути вас на голос. Єдине, що я можу скористатися чатом, але з учнями така можливість є. Тому я вважаю, що вчитель повинен взяти на себе проведення уроку 20-30%. І все інше, 70% віддати учням. Учні мають бути активними на уроці, вони повинні пізнавати новий матеріал, знаходити нові методики самостійної роботи, модерувати, звісно, процес повинні вчити. Але учні повинні самі озвучувати ті думки, ті відкриття, до яких вони приходять під час уроку. Що може бути в онлайн-уроках, да? Яким чином учні можуть бути активними учасниками? Ну, якщо, наприклад, опит, і то учень вмикає відео. Це може бути відповідно відповіді в чаті. Це може бути презентація. Я говорила, що для мене важливо, щоб учні могли презентувати свій екран і виступати з презентаціями, якщо вони відбували певну тему, там, певний виступ з певною темою. Ну, я вам хочу показати невеличкий сюжет, як це виглядає на уроці. Зовсім маленький взяла фрагмент, щоб ми просто з вами побачили, як це в онлайн відбувається. Ще хвилинку. Чому сюжет не запускається? Ще раз додаємо матеріали. Це видатний український філософ. Він був вчителем, так, поетом і, можливо, композитором літургійної музики. Сковорода. Це видатний український філософ. Він був вчителем, поетом і, можливо, композитором літургійної музики. Сковорода. Зрозуміло. Я так зрозуміла, що відео було, просто в мене воно було закрите іншим віконцем. Ви побачили, що дівчинка презентує, моя учениця презентує біографію Сковороди, оскільки він виноситься у нас на знову з портретом. Вона відповідно приготувала презентацію, щоб можна було побачити і портрети цього відомого українського письменника-філософа, ну і відповідно розказала про, скажімо так, поетапи від Сковороди, які поради він дає для учнів, ну, для людей, щоб бути ефективною людиною, щасливою людиною. І лайфхак п'ятий. Я взагалі зараз я подумала, чому в мене їх п'ять? Можливо, тому що давай п'ять освіта. Це гра, групова робота на онлайн-уроці. Зараз я вже зрозуміла, що я можу організовувати веб-квести. І це все реально в умовах онлайн-уроку. Зрозуміло, що гра – одна з найкращих форм навчання, яким би учень не був – першокласником, п'ятокласником, одинадцятикласником. Гра залишається тією формою, яка учня приваблює, де він не боїться, де він активно комунікує, і де він може робити те, що він хоче і може робити, і виявити свої лідерські якості. І от я запропонувала учням
розділила. У мене раз один раз на уроці було 40 учнів, було дуже багато, і я вирішила, що я зараз їх розведу по сесійним залам. Це можна зробити в налаштуваннях автоматично, можна зробити це вручну. І дякуючи USAID взаємодія і Grant Ukraine, є дуже класні антикорупційні інструменти. Серед антикорупційних інструментів розроблений антикорупційна гра «Щодо коли». І я використала питання цієї гри, розробила слайди, зробила такі візуальні там цікаві картинки і підготувала для учнів таку форму роботи, щоб вони розійшлися по сесійним залам. Я їм дала хвилиночку, щоб вони вибрали спікера, який буде заходити до мене в основному сесійну зал, брати питання, ну яким чином брати, або скріншот робити екрану з фрагментом слайду, або робити фотокопію з мобільного телефону. Потім учні-спікери поверталися до своїх кімнат, до своїх команд, і відповідно вони там швидко приймали рішення, давали відповідь. І спікер повертався до мене в кімнату і говорив: наша відповідь така. Вся команда знаходилася окремо в іншій залі, і учні між собою ці чотири команди не контактували, тільки всередині команди. 9 осіб працює в кожній команді. Але інший клас, який прийшов до мене на уроки, яким я запропонувала теж цю форму роботи, вони знайшли кнопку, і завдяки учням я навчилася. Вони знайшли кнопочку, де можна запросити вчителя до себе у вебінарну кімнату. І той клас, та команда, яка перша це робила, вони відповідно мене запрошували, я заходила до них, заставала я, що вони там сміялися, вони спілкувалися між собою, казали: ой, ми вас чекаємо, Стенко, на відповідь така. І тут же я отримала виклик від іншої команди, і так щоразу я заходила до різних команд, мені повідомляли свою відповідь, і в кінці ми зібралися всі разом, обговорили відповіді, прийняли рішення, і на кону стояло 10 балів для команди переможниці, і учні команди переможниці їх отримала. Ну, я вам хочу показати приблизно, як це виглядало. Зараз, якщо відео у нас вийде, підвантажити, я покажу, як ми працювали в командах, як ми проводили антикорупційну гру «Щодо коли». Сподіваюсь, що ми бачимо. Ми бачимо. Ще раз хвилиночку. Пишете, а мені можна задавати питання у голос. Які питання? Яка команда победила? А, да. Точно. Да, зараз. Дуже важливе питання, тому що я повинна... Счет 1-1, получається. Мені кажется, Ні. І так, по першому питанню, я поверну зараз до презентації. Ось у нас відповіді. Перша команда і друга команда відповіли неправильно. Друге питання. Ви відповіли правильно, як він називається насправді, лодисити називають його хабаром. Ну, тут дві команди відповіли неправильно. Бути призваним на військову службу відповіла команда, спікером якої була Юля Гутима. Це ваш правильний варіант. Серйозно? Кого догадались? І однаково правильні варіанти дали дві команди номер 4. Тому рахунок 2-1 на користь. Називайте мені, будь ласка, кому є сьогодні ставлення. Пишете, а мені можна задавати питання у голос. Які питання? Яка команда победила? А, да. Точно, да, зараз. Дуже важливе питання, тому що я повинна... Счет 1-1. Я зупинила вже? Ні. Не можу зупинити, не можу виключити його. Ага, виключила. І це, в принципі, ті основні моменти, на яких я хотіла зупинитися. Тепер хочу сказати, що про проблеми, або можливо, не тільки це проблеми. Оскільки це, ну, такі, скажімо, зауваги для себе, які в мене зараз з'явилися після того, як я почала використовувати різні площадки для дистанційної роботи. По-перше, я зрозуміла, що це дуже динамічне навчання. Тут немає тих пауз, які бувають на уроках. Знаєте, є можливість подумати, підійти до дошки, поки виходить дитина, є якась пауза на обдумання і учні вчителя. Тут таких пауз, звісно, немає. Слухала уважно сьогодні попереднього спікера Руслана Гурака, і він говорив про те, що вчителі в анкетах написали, що онлайн-урок, їхня підготовка потребує більшого часу. Для мене це фактично на 50% більше часу, як вручаю на урок. І коли я починаю урок, у мене зроблена папочка, туди закладено відео. Там лежить презентація, там лежать відкриті карти, портрети, відкритий інтернет, завантажені посилання. Це все має бути продумано, щоб у мене там декілька секунд на те, щоб перемкнутися з одного ресурсу на інший. Ми, звісно, звертали увагу під час проведення офлайн уроків на одязі зовнішніця, тут треба передбачити, який в тебе фон, та в тебе міміка. Одного разу я бігала за водою, тому що закашлялася. Це теж момент, який треба буде передбачити. Тобто онлайн-уроки вони
потребують трошки іншої підготовки від вчителя, ніж уроки наживо. На якість електрострому ми сьогодні побачили, що буває, якщо неякісний зв'язок. Був такий випадок, коли ми вимкнули електрострум на 2 дні, і 2 дні я не мала можливості контактувати з учнями в тому розумі, в якому ми звикли з ним працювати. Ви чули в деяких сюжетах, що чути шум. Ну, до речі, може бути шум в мене, а там десь там собаки гавкають, учниці, домашні тварини. Це молодші брати і сестри, які заскакують у кімнату, там кричать, пищать, намагаються потрапити в об'єктив камери. Часто, на жаль, це бувають просто батьки, які заходять із запитаннями. Ну, я не кажу, що це не всі батьки не толерантні і якось не. Ну, не так реагують на проведення уроку, але, на жаль, що є деякі батьки, які просто не зважають на те, що учню незручно, на те, що він не чує, що вони його відволікають. Тому на це треба дивитися, знаєте, позитивно. Я спочатку нервувала, потім вирішила, що познайомимося з тваринами, а потім познайомилася з братами і сестрами, і я розумію, що страху вчительської спільноти викликають на онлайн уроки, тому що їх можна записувати. Записують учні, ми можемо записати, але ми розуміємо, що ми потрапляємо в таке поле правового питання, що отримали дозвіл відповідні люди, які записують зображення тих людей, які потрапляють на це відео. І взагалі я розумію, що не всі, можливо, вчителі зараз готові, щоб нас бачили, чують батьки, як ми працюємо, і, можливо, це якийсь страх, який відміняє виходити в онлайн і більше користуються тими платформами і тими ресурсами, які не передбачають прямого такого роботи вчителя в прямому ефірі, скажімо так. Тобто, що це не запис, а що це наживо, можуть бути помилки, мовленеві помилки, ще якісь можливі незручності. Це ось такі проблеми, які виникли в мене. Я б хотіла, щоб ви написали мені в чаті, які проблеми виникають у вас. Ну, зорієнтуйте мене, а можливо, це тільки мої проблеми, мої страхи. Можливо, у вас є проблеми, які теж потребують обдумування. Можливо, це окрема сесія для вчительської паралелі, тому що сьогодні я презентую себе свою роботу як вчитель. Не як експертка. І думаю, що ви мені сьогодні пробачите всі ці моменти, які були, можливо, не такими. А поки ви мені пишете в чаті, я би хотіла запропонувати невеличке розвантаження. У нас залишилось не так багато часу, але я знаю точно, що ви будете і далі брати участь в сесії по кемпу. І хотіла, щоб трошки поради з Світлани Русь і ті практики, які є в сідлонінгу, щоб вони нам допомогли. Так, перше право, яке я пропоную зробити всім, а ви бачите на тільки мене, а я вас ні. Я сподіваюся, що ви разом зі мною. У нас з вами. Зараз, хвилиночку, у мене тут годинник заведено, що мені треба прийти до практики якраз навчасно. У нас з вами ось тут проходить блукаючий нерв. І якщо розім'яти гарно всі сторони шиї, і якщо розім'яти гарно раковини вуха, ми можемо швидко повернути собі бадьорість. Якщо ми втомлені, ми можемо собі допомогти у такий спосіб. Ну, зараз я не хочу заважати, щоб звук там чули, як я шушу руками, але ви можете розім'яти раковини вух, потім пройтися і хорошо розім'яти шию, і зразу маєте відчути, що готові працювати далі, що трошечки втома, як накопичилася за цей час, за цей день вона проходить. Зробіть, будь ласка, зараз цю вправу і поставте мені в чаті плюсики, якщо це працює, якщо ви відчули, що ви трошки прокинулися. Мінуси, якщо не спрацювало. Знак запитання, якщо ви не зрозуміли, наприклад, що відбувалося тільки що. Наприклад, ви тільки зайшли включилися в кімнату і не розумієте, про що йдеться. Як плюсики, якщо допомогло. Я вам хочу сказати, що навіть якщо людина така хорошо в відтверезому стані, якщо ну, там блукаючи така свідомість, якщо розтерти раковину вух, то людина приходить до тями і починає концентрувати увагу і розуміти, і приходить у себе. Реально корисна порада, яку можна використовувати. Ну і дуже класна порада – це те, що ми робили зі моїми учнями на уроці – практика коврика. Уявіть собі, що коврик такий трошки вже підпилений, і якщо ми хочемо позбавити себе втоми, повернутися в момент тут і зараз, нам треба себе простукати. Починати треба з кінцівок, з ніг, підніматися вище до колін, потім по всьому тілу, і потім руки. І ось таким чином треба себе, те, що ми робили з учнями, пробити. Якщо ви хорошо себе постукаєте знизу до верху, так плечі хорошо зачепити, руки, ви відчуєте, що ваша увага сконцентрувалася. Ви готові працювати далі. Тобто ми вже можемо з вами зняти втому, можемо сконцентрувати свою увагу і починати працювати далі. Я не бачу відповіді в чаті. У мене чат не рухається. Це питання до модераторів.
Ліпше. Ага, от Інна Ніканюк перша отримала краще, ліпше. Це я, о, тепер я вже відчуваю, що ви зі мною. Так, окей. Тобто я розумію, що це допомагає. Не треба поспішати. Я розумію, що не треба поспішати. Вже я почула зауваження від модераторів. Дякую. Так. Чи працює ще? Працює. Дякую за відповіді. Ми з вами виконали тільки що вправи, які можуть нам допомогти розвантажити себе і учити. Якщо, наприклад, годину сиди поза комп'ютером, проводити онлайн-урок, то є можливість прийти в себе і допомогти собі і учити, посміятися заодно. Зараз ми всі опинилися в ситуації, коли нам в зоні комфортно. Ми вже сьогодні про це говорили, що нам некомфортно і ми маємо того способу життя, до якого ми звикли, це порушення наші звички, наші правила, і ми нервуємо. Якщо ми маємо практики сім, то ми можемо себе швидше заспокоїти. Але я хочу сказати, що будь-який вихід за зону комфорту – це підстава для руху. Тому що, наприклад, за час карантину я зробила такі речі, які ніколи в своєму житті не робила, і я розумію, що це для мене рух. Наприклад, я почала пити хліб. Напишіть, будь ласка, до речі, в чаті, а хто почав робити якісь такі речі, які ви ніколи раніше не робили до карантину. От вперше я і почала пити хліб. Я підстрила себе, до речі, ви маєте зараз бачити зачіску від мене, ну там трошки були незручності, коли я це робила, але я не зайти, мені це вдалося, оскільки відвідати перукарню я зараз не можу. Я буду стерти сьогодні з мого чоловіка і думаю, що ще попереду, якщо ще буде карантин, буде певне відкриття до мене. Тому ви пишете в чаті, що саме ви зробили вперше, вийшовши з зони свого комфорту. Я хочу сказати, що справді вперше я провела онлайн-урок і вперше я провела сьогодні ось таку, такий вебінар з конференції з теми, яка звучить так, як зробити онлайн-урок ефективним. У мене залишилося з вами провести опитування. На сьогодні мені запропонували організатори провести опитування, і я довго підбирала питання, з якого ж питання провести опитування, що мені дуже цікаво для себе з'ясувати. І опитування, я думаю, що коли я тестувала його, ви бачили на початку, я б хотіла, щоб ви зараз до нього долучилися, і ми з вами подивилися, спробували дати відповідь на питання, а чи зміняться наші пріоритети щодо компетенції, які ми повинні володіти вчити, після карантину. Тобто карантин закінчиться, але щось має відбуватися, зміни мають відбутися в світі, оскільки зараз зовсім інший фаховий запит на нас, як на вчителів, відбувся. І от в мене такі питання є до вас. Як ви вважаєте, яка ваша особиста якість або компетенція допомогла вам подолати виклики у вашій професійній роботі? І щоб подолати професійні виклики під час карантину, виберіть, будь ласка, одну компетенцію, яку зрозуміла, що ми вже відповідали на початку, да, дуже швидко змінюється цифри, ви їх не бачите, але я їх озвучу. І були такі пропозиції, як інноваційність, стресостійкість, ІКТ, креативність, системне мислення, вміння концентруватися на проблемах, тайм-менеджмент, критичне мислення або ваш варіант. І поки ви відповідаєте, я на сьогодні знайшла, мені дуже сподобалася одна притча, це одна до теми нашого спілкування, притча про трьох будівельників, яку я би хотіла вам озвучити. Троє чоловіків переносили цеглу на будівництві. І в одного робітника запитали, що ти робиш? Ношу цеглу, сказав робітник. В іншого запитали, що ти робиш? Заробляю гроші, сказав цей робітник. І третього робітника запитали, що ти робиш? А я будую прекрасний палац. Ми всі потрапили в однакову ситуацію, але чи ми будемо заробляти гроші, чи ми будемо переносити цеглу, чи будемо будувати прекрасний палац, залежить тільки від нас. І давайте подивимося на результати. Я хочу сказати, що найбільшу кількість голосів, це зараз 173, ну, зараз збільшується кількість голоси, вивідали стійкості. Так, реально, що зараз прийшов такий час, коли треба навчитися взяти себе в руки, контролювати свої власні емоції, влаштувати себе на позитив, вірити в цей позитив і організувати свою роботу. Інноваційність, здатність вчитися, змінюватися, бажання змінюватися, гнучкість, звісно, я з вами погоджуюсь. Креативність, да, ми зараз знаходимо усі можливості і способи, щоб зробити і своє особисте життя, і своє професійне життя більш якісним, знаходимо нові варіанти, і від креативності залежить, чи ми знайдемо ці варіанти. Не концентруватися на проблемі. Дякую вам за опитування.
Сейчас, хвилиночку, я вимкну опитування. Так, і... Пані Світлано, так, чи чуєте ви мене? Так, я чую. Так, ми вам дякуємо надзвичайно, але хочемо, щоб ви відповіли хоч на декілька запитань, так, тому що до вас було дуже багато запитань. Угу. Найчастіше запитання, чи оцінюєте ви учнів під час уроків і як? Так, звісно. Ну, взагалі більшу частину оцінок я ставлю не на самому онлайн-уроці, я перевагу віддаю на онлайн-уроці, колективній роботі і поясненню матеріалу. Але якщо учень підготував презентацію, або учні виступили з презентації міні-проєкту, або команда, ви бачили, перемогла в груповій роботі, отут я зразу оцінки під час онлайн-уроку виставляю. Але інші форми роботи я оцінюю через вайби-групи, учні скидають мені свої скріншоти з результатами тестування, онлайн-тести. Це можуть бути фотокопії з їхніх зошитів, з їх творами есе. І я їх, звісно, перевіряю і оцінюю, як всі вчителі. Тобто я ставлю оцінки на, під час проведення онлайн-уроків, але кількість таких оцінок не така велика по відношенню до інших форм оцінювання. Так, ще є питання? Тому що я просто не бачу в часі питання, не рухається в час. Ну, ми вам Пані там Віро, у групі на Фейсбук написали. Так, ви мене чуєте? О, зараз чую, так. Так, зараз чую. Пані Світлано, ще було таке запитання. Яка максимальна кількість учнів присутня на вашому уроці? Ну, найбільша кількість учнів на одному уроці була 40 учнів. А так, переважно, це 18, 20, 23 учні. Є, наприклад, невеличкі групи бувають, коли, наприклад, там ранок, 9 година. Це може бути там 7-10 учнів, але протягом року кількість дітей збільшується. Я налаштувала так свій ресурс, що я чую такий радіюся такий дзвіночок тільки в мене, коли учень заходить або виходить з уроку, і я це відстежую. Таким чином я розумію. І часто я їх перепитую на початку і в кінці уроку. Напишіть мені, будь ласка, в чаті, хто присутній, який настрій, саме початку я реагую. А скільки ж зараз дітей зі мною, крім цифри, яку я бачу. Знаєте, можна зайти в урок і відійти від комп'ютера, вимкнути відео. Я завжди тримаю їх в контакті через чат і бачу, що зі мною діти на зв'язку. Так, добре, дякуємо. Тоді наступне запитання. А що ви робите для того, щоб заактивувати учнів на уроках? От якщо немає когось на уроці, як ви їх залучаєте? Ну, є різні способи, знаєте, як пікнути пряник. Якщо про пряник, то вони завжди знають, що має бути щось цікаве. Ми завжди з ними проходимо якісь цікаві речі, наприклад, онлайн-тест на виявлення типу інтелекту, потім з'ясовуємо, яка має бути професійна орієнтація, виходячи з цього типу інтелекту. Ну, має задумати щось цікаве. А інший варіант, наприклад, вони точно знають, що я допоможу їм розібратися з важкою темою, і це, напевно, буде краще і більш ефективно. Але буває таке, що я пишу вайбері. Дорогі, шановні мої учні, необхідно здати домашнє завдання до такого-то терміну, а на жаль, я змушена буду оцінити вас негативно після закінчення цього терміну. Знаєте, як це працює? Тут же сипляться домашні завдання так, що вайбер просто буде, я не встигаю оцінювати ці результати роботи. І, напевно, тут треба працювати всіма засобами. Знаєте, і добрий поліцейський, і злий поліцейський. Добре, ще тоді було запитання, як ви з батьками комунікуєте навчання учнів? Я викладаю зараз тільки 10-11 класах, в мене доволі дорослі діти, і в мене комунікація з батьками відбувається не так часто, діти більш такі автономні, але, наприклад, коли у учнів немає можливості технічної там зі мною зв'язатися, батьки зі своїх мобільних телефонів, дзвонять. Пані Світлано, так. Навіть, будь ласка, сторінку, ми вас не бачимо. Зараз. Так. Пані Світлана, так. Знаєте, пані Віро, оця пауза мала відбутися, бо я побачила, що пишуть учасниками конференції, і, знаєте, мене це так надихнуло, бо я розумію, що я така не одна, що завжди тримайте 5, щоб
сильні. І всі, для всіх це і болюче питання, і водночас радісне, оскільки ми розвиваємося, рухаємося. Я дуже вдячна за таку можливість сьогодні поспілкуватися з учасниками і учасниками. Так, і ми вам дякуємо. І тоді ще одне запитання, найчастіше, можливо, хтось прослухає відповідь, можливо, ви її надавали. Яку платформу ви використовуєте, яка найбільш ефективна, на ваш погляд? Ви знаєте, я спеціально не хотіла сьогодні щось рекламувати, напевно, але всі можливості я знайшла в Zoom. Єдине, що я знаю про кібернебезпеку Zoom, і я з самого початку з учнями провела роботу, у мене дорослі діти, вони все зрозуміли, я їм сказала, діти, якщо ви побачите під час уроку щось не те, я сподіваюся, вам ніколи не станеться, то це не я вас розважаю точно. І зразу сказала інструкцію, як ми маємо зразу вийти. Я убезпечила свої уроки, конференції у мене, вони закодовані, тобто вони не просто мають код, але й пароль доступу. Діти їх мають, але сторонні особи, сподіваюся, що ні. І якщо, не дай Боже, щось таке відбудеться, я зразу поміняю паролі і коди, і ми перейдемо з ними просто в інші трошечки, в іншу конференцію. Я думаю, що цього не станеться. Але можливість працювати в групах, сесійні зали я відкрила для себе в Zoom. І там є активна дошка, на якій я можу працювати з дітьми. Карта на весь екран. Діти самі працюють на карті. Я їм продаю дистанційне управління картою. Знаєте, мені здається, що таких можливостей нашого немає. Є багато мінусів в онлайні по світі, дистанційній світі, що ми не контактуємо, енергетики учнів немає, але технічність, динамічність і мобільність, інноваційність – це майбутнє за онлайн-уроками, однозначно. І плюс, я відкрила для себе, це робота з дітьми з обмеженими можливостями. Для них це реально гарний варіант навчатися, якісно навчатися. Так, ми вам дякуємо. Насправді дуже-дуже велика кількість вам подяк. Дякую. Я декілька зачитаю повідомлень. Дуже подобаються лайфхаки ваші. Впевнена, скоригую свій урок, використовуючи ваші поради. Видно, дякую, що спікерка – майстерка своєї справи. Цікаві уроки. Супер, хочу до вас на уроки. Світлана Миколаївна, дякую. І дякую. Надзвичайно багато тут повідомлень, вдячності. Дякую. Ми вам дякуємо за вашу роботу, за вашу сесію, за ваш настрій, який ви нам сьогодні створили. Тримайте від нас 5 онлайн. Будь ласка, ви тоді декілька слів ще на завершення. Я хотіла сказати усім учасникам і учасницям, які зараз мені пишуть такі гарні відгуки, записуйтеся на учительські паралелі, не бійтеся презентувати свій досвід. Повірте мені, я вже в такому віці, що мені страшно це починати, якби, знаєте, 50 – це такий вік, коли вже середина, але мені здається, що тоді, коли ти спробував, відчуваєш той драйв, оте натхнення, яке, я не знаю, що треба, щоб відбулося, щоб ти його відчув. Тому це якраз момент, ловіть 5 і долучайтеся до учительських паралелі. Дякую вам. Ми вам ще раз дякуємо. Дякую. А всім нашим учасникам і учасницям нагадуємо, що зараз у нас буде невеличка перерва. Відпочиньте і повертайтеся до нас, тримайте від нас 5 і до зустрічі. І до зустрічі.